Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертью смерть подолав, і тим, що в рабах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертью смерть подолав, і тим, що в рабах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертью смерть подолав, і тим, що в рабах життя дарував. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятає Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зянься, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Духами. Праведники душі рабі Твої спаси упокой. І прим тобі колюбча воселя Твої, Господи, де всі святі Твої спочивають. Душі рабі Твої, бо Ти один чоловіка любиш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до Пана прийшов. Закованих самі душі рабі Твої упокой. І нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Єдина чиста непорочна дівча родила, молись за спасіння душі. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твої, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за спокій душі, спочило сливошку, нині нами поминай, священно, дякона, Бориса, і душі спочили сливошку, Марії, що іще завтра похорон буде, і всіх тих, які спочивають на цьому цвинтарі. І за відпущені душ пастирів, і всіх парафіян, і прихожан від віку спочивших, і всіх, які лежать на цьому цвинтарі, і за відпущенням всякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь боселив душі їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості, Боже, Царство Небесне, відпущення гріхів Христа, безсмертне Царя нашого просимо. Подай, Господи, Господи, помолімось. Господи, помилуй. Боже, духи всякої плоті від смерті подолав. Твоєму сам, Господи, покої душі, спочили слабоших, нині напоминай ми. Архієпископа Миколая і всіх душпастирів, священного діакона Бориса,
новопредставленої Марії, і всіх душпастирів, які тут спочивають, і всіх, які спочивають на цьому цвинтарі, ти їм нас знаєш, Господи, у місті світлим, місті квітучим, місті спокою, де нема ні болю, ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинили вони, чи то словом, чи ділом, чи думкою, як милосердний чоловік, він Бог прости, бо нема людини, що жила б не вшила. Ти, один безуха, правда, твоя правда вічна, і слово твоє істина. Бо ти єси воскресення, щоб Господи, душі спочили слуг Божих, нині нами поминаємих, архієпископа Миколая, і душі спочили слуг Божих, священнодіякона Бориса, і всіх духовних отців, і всіх, які парафіян і прихожан, від віку спочивших, і всіх, які спочивають на цьому цвинтарі, ти їм нас знаєш, Господи, Христе Боже наш, ім'я Твої слави димо з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим і добрим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки вічні. Покой Христа душі раби Твої, де нема безконечнея з надробного ріданення, співаючи пісню «Алілуя, алілуя, алілуя». О, Боже Господи, душі спочили рабів Твоїх. О, Боже Господи, душі спочили рабів Твоїх. О, Боже Господи, душі спочили рабів Твоїх. Господи, душі спочили рабів Твоїх. Слава Ті, Синові, і Святому Духові, і нині повсяк час, і навіки вічні, амінь. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас. Віме Господня, узійшла раді Сіоне, а ти чистика. Христос воскрес із мертвих, смерті у смерть подолав, і тим, що в роба життя дарува. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Отче Богослови. Христос, що воскрес мертві, смерті, смерть полав, тим, що гробам життя дров, істини, бо наш молитви причистує свої матері, святих славних, слухальних апостолів і всіх святих, і душі спочили слуг Божих, нині нам поминай, архієпископа Миколая, всіх душ пастирів, священнодіякона Бориса, слуги Божої Марії, і всіх, які похоронені на цьому цвинтарі, і всіх парафіян, і прихожан від віку спочивших, до праведників нехай приєднає нас, помилує, бо він добрий чоловік любить. Бо в блаженному спині вічний спокій подай, Господи, спочилим словом Божим, нині нами поминаємим архієпископу Миколаєві і душам спочилим словом Божим, всім душпастирям, які спочивають на цьому цвинтарі,
і дяконові Борисові, і Службі Божій Марійно представленої, і всім парафіянам і прихожанам, які спочивають на чомусь цвинтарі, і всім, що їх сьогодні молитовна пам'ять згадуємо, ти їх імена знаєш, Господи, і сотвори їм вічною пам'ять. Христос воскрес! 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 Смерті, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Отче наш, що єси на небесах, нехай святіться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, слава Отця і Сина, і Святого Духа, по всяк час і на віки вічні. Дорогі отче, дорогі пане Франко, дорогі наші друзі, приятелі, дорогі і улюблені в Христі браття і сестри, кожен рік традиційно ми приходимо на проводи, щоб, власне, на наших могилках, коли служимо панахиди, щоб поєднатися з воскреслим Господом, який дає нам запоруку, так як Він воскрес із гробу на третій день. Так само, коли прийде останній суд, Господь воскреслить всіх, що, власне, оприділити кожного, власне, по своїх заслугах. Для того, дорогі, ми не могли, хоча й сьогодні дощик паде, значить, і природа єднається з нами і плаче за тими, які, очевидно, чи раніше, чи тепер відходять від нас. Нехай Господь милосердний торкнеться наших сердець, нехай благословить нас і отре наші сльози, бо ми проливаємо, бо кожний раз когось прощаємо з наших рідних, і, очевидно, по світі родини втрачають найдорожчих. І що найгірше, родини, які перебувають їхні ріди в домах опіки, в nursing homes, навіть не можуть попрощатись, очевидно, зі своїми рідними. І цей тягар вони будуть носити через своє життя. Але ми сьогодні звертаємось до того всемогутнього воскреслого Господа. Торкнись наших сердець. Припини цю недугу, яка запанувала на чимось світі. Дай нам в скорому часі повернутися до того нормального життя, щоб ми могли зустрічатись і, очевидно, щоб ми могли радіти життям, яке ти благословляєш нам. Тож нехай наші рідні, які спочивають на цьому цвинтарі, нехай Господь їх прийме, їхні душі безсмертні, до Царства Небесного. Дякуємо тобі, Господи, що знову і в цьому році поблагословив нас прийти, щоб символічно одну панахиду відслужити біля того Христа і обняти всіх тих, які були частиною нашого життя, які відійшли. Але вони завжди перебувають в наших думках, в наших серцях і в наших молитвах. Христос воскрес! Воскрес! Христос воскрес! Воскрес! Христос воскрес! Воскрес! Дякую!